Доброго дня, пані Катерино. Я вас дуже рада бачити. Дякую, що ви прийняли моє запрошення. Мені дуже приємно. І це не такі, знаєте, пафосні слова для зустрічі. Мені дійсно дуже приємно. Я дійсно дуже хочу з вами ближче познайомитися, розказати більше про вас своїм посестрам, жінкам, ем, подругам, наприклад. Я хочу, щоб про вас дізналася Вінниця, Україна і багато наших за кордоном. Так, вони зараз голодні на наших, тому що ми всі сприймаємося тепер як рідня. Нас так по всьому світу, але ми зараз набагато ближчі. Я хочу вас всіх познайомити з чарівною жінкою. Я її знаю як авторку, як письменницю. Більш детальніше ми зараз про це поговоримо. Пані Катерина Сапожникова, правильно? Так, абсолютно вірно. Це був такий унікальний випадок, коли, якби не соцмережі, я б не дізналася. Тому що я про пані Катерину прочитала відгук у соцмережах від чоловіка. Пан Олексій Якименко, відомий в Вінниці адвокат, так смачно написав про вашу книгу, що я просто, по-перше, була здивована, що чоловік так гарно вміє емоційно передати. По-друге, мені дуже той сюжет, який він описав, мені вже сподобався, і я вже писала йому, що порадьте, де мені шукати. А по-третє, я подивилася на вас, в мене, знаєте, як складається враження, що ти начебто вже цю людину бачив. І я вас якось намалювала так, як авторку того сюжету, який я прочитала. Пані Катерино, розкажіть, будь ласка, про себе. Хто ви? Чим ви займаєтеся? Чи ви письменниця, так, уже з досвідом, да? Чи ви починаєте свою творчу діяльність? Трошки розкрийте нам карти свої. Дуже дякую. Вітаю усіх. Пані Людмила, дуже дякую за запрошення. Мені дуже приємно. Буду відвертою, що я трішки хвилююсь, але я впевнена, що все буде добре. Наша розмова буде легкою та цікавою. Отже, з вашого дозволу, я розіб'ю ваше питання на таких 3 частини. Я розкажу, хто я, що я пишу та для кого пишу. Отже, я Катерина Сапожнікова. Я народилась, виросла у нашому місті Вінниці. Дуже люблю наше місто, і це для мене справді таке абсолютне місце сили. І знаєте, навіть у мене було кілька таких моментів у житті, коли я вимушена була жити по кілька місяців за кордоном у іншій країні. І я пам'ятаю ті свої відчуття, коли єдиною моєю думкою було, коли я засинала і коли я прокидалась вранці, це було, Боже ж мій, як я хочу додому, як я хочу до своєї Вінниці. І це справді якась така моя така маніакальна любов до свого міста. Напевно, знаєте, я намагалась собі кілька разів її пояснити. Кілька років тому я якось захопилась вивченням власного родоводу. Я дуже багато часу провела у архіві, і самий такий глибокий мій, така родинна лінія, куди я глибше всього зайшла, це був 1725 рік. Це 9 колін я прослідкувала, і я дізналася, що родини тоді були більш сталі, і вони цілими поколіннями жили в одному місці. І отак моя родина, вона, ці 9 поколінь, вони жили в маленькому селі під Вінницею. Як колись, напевно, як зараз би сказали, мали свій бізнес. Потім у 28-29 році їх розкуркулили, потім вони кілька членів цієї родини померли в 33-му році від голоду. Тобто вони жили у Вінниці. І я думаю, що ця моя така абсолютний потяг до Вінниччини, до Вінниці, зв'язаний з тим, що дуже-дуже глибоко таке проросло моє коріння. І дійсно я можу захоплюватись та милуватись багатьма країнами та містами, але завжди я хочу повернутись до Вінниці. Тут моя родина, тут мої друзі, тут мої сини, у мене 2 дітей, один син дорослий, він живе у Києві, один зараз навчається у школі, майже закінчує. І саме тут, здебільшого, я беру оце натхнення для написання своїх оповідань. Я пишу здебільшого малу прозу.
це короткі оповідання. Короткі, можливо, трішки більші, на таку соціальну тему. Взагалі, ви знаєте, в мене навіть слоган моєї книги, це перша моя книга, із того, що бачиш навколо, пиши книгу. Дійсно, я вважаю, що життя – це найкрутіший автор. Навколо нас безліч усіляких подій, ми зустрічаємо кожного дня різних абсолютно людей, котрі мають свій характер, свої чесноти, свої вади. І у цьому кругооберті оцих спостережень я якось вихоплюю ці сюжетні лінії та намагаюсь вкласти їх у літературні рамки та перенести на папір. Дуже довго я в собі не визнавала цього потягу. Я вважала, що це просто таке тихесеньке якесь хобі, котре я маю десь сховати дуже далеко. І навіть хтось із моїх знайомих, коли я викладала якісь дописи у соцмережі, це були якісь коротенькі історії, мені там писали: Катя, ти що пишеш? Я кажу: ні, ви що, навіть не сприймайте це серйозно. Якось дуже довго я не могла в собі цього визнати. Але нарешті якось, напевно, на це вплинуло повномасштабне вторгнення, тому що це той поштовх, котрий підштовхнув на те, що нема що відкладати ту мрію, те бажання, треба його матеріалізувати. Я зібрала більшу частину своїх оповідань, тут у мене 17 оповідань, і спробувала їх видати. І дійсно цієї весни у нашому незламному Харкові у друкарні вийшла моя перша книга. І мені було дуже-дуже приємно, тому що коли я отримала свій перший наклад, я дуже злякалась. Я думаю, боже ж мій, що я маю з ним робити? Це дуже-дуже багато книг виявилось. Але якось вони усі знайшли свого читача, і дійсно вони всі розійшлись, як то кажуть, по людях, і в тому числі до пана Олексія, котрому я дуже-дуже вдячна за відгук. І тому така ситуація. Про що я пишу? Я вже казала, що це соціальна проза. Мої головні герої – звичайні люди, абсолютно різні. Це і студенти, і літні люди, чоловіки, жінки, власники великих бізнесів, маленьких готельчиків у наших мальовничих Карпатах. І усі вони, як і кожен із нас, мають якусь власну історію, котра може стати чудовим сюжетом для довгого роману чи короткого оповідання. Тому Це реальні люди, чи там більше вигадані такі якісь персонажі і історії? Ні, ви знаєте, все вигадано, все абсолютно вигадано, але це, знаєте, це життя. Тому я чула немало відгуків, коли людина мені казала: це оповідання ніби про мене. Так. Я представляла свою книгу на Вінбукфесті, а через 2 тижні, в кінці вересня, я її мала можливість представити на книжковій країні у Києві. Дійсно, я теж там знайшла дуже багато читачів, і якось і в Інстаграмі, і навіть у Фейсбуці я отримувала кілька відгуків, такі мені писали абсолютно незнайомі люди, котрі купили мою книгу, пройшло кілька днів, і, припустимо, жінка писала про те, що в мене є оповідання про дитячу травму, коли доросла жінка переживає цю дитячу травму, про булінг у школі, і оця травма, вона йшла з нею по життю, і вона ніяк не могла позбавитись цих спогадів, ця травма заважала їй жити. І оця незнайома мені жінка, абсолютно ми спілкувалися голосовими повідомленнями, і вона написала мені, повідомила, що: Катя, в мене таке відчуття, ніби ви писали цю сцену з мене. Там є така сцена, коли цю дитину поставили коло дошки, і її і вчителька вичитувала, і діти підняли насміх. І саме оцей досвід, вона каже, що це ніби я
я пережила оцю сцену знову, і це було дуже чуттєво для мене. Тому так, такі моменти бувають, що люди пізнають себе у якихось моїх оповіданнях, але я принципово і навмисне не беру живих людей якби за прототипів. Тобто нема в мене такого, що от я почула історію своєї сусідки, котра там, ну, припустимо, якась там конфлікт у неї у сім'ї, я взяла її, переписала, і ні, я намагаюсь, не те, що намагаюся, я уникаю цих ситуацій, тому що всі живі люди і всі мають право на свої особисті кордони. Тому так. Скажіть, будь ласка, ви от бачите зараз своїх читачів, дізнаєтеся так чи інакше про них. Що це за люди? Це більше жінки чи чоловіки? Це більше люди, як ви зараз своїх читачів бачите? Мої читачі здебільшого, я думаю, взагалі, коли книга вийшла, я була впевнена, що моя читацька аудиторія – це жінки приблизно мого віку, котрі вже мають якийсь досвід, які пережили якісь ситуації, котрі вже знають, вже знають життя, вже стикалися з якимось досвідом. Але мене дуже здивувало, коли у Києві на книжковій країні до мене підходили зовсім молоденькі дівчатка, і я їм пояснювала, що про що моя книга, і вони залюбки купляли її, і купували, і я бачила цікавість таку в них. В мене є читачі-чоловіки, їх менше, звичайно, їх менше. Здебільшого це жіноча аудиторія. А ще я на чому акцентувала увагу, наприклад, на своїй читацькій аудиторії, котра, знаєте, у цьому шаленому кругообігу нашої буденності дуже багато людей при усій своїй любові до книги, вони не мають банально часу на читання. От просто ранок, вечір, понеділок, п'ятниця, дуже шалено летить час, і ніби ввечері вистачає часу там почитати трішки кілька сторіночок, а раз, і книжечка впала на обличчя, бо вже людина засинає. І часто у таких ситуаціях люди відкладають це читання. От я навіть бачила по своїх подругах, ми заходили до книгарні, ой, цей роман, я стільки чула про цей роман, але в мене ж нема зовсім часу. Це моя подруга взяла Івана Багряного «Сад Гециманський», там ще книга така, вона ж не тільки часу потребує, вона ще потребує абсолютної концентрації, тому що вона дуже глибока ця книга, так. І вона, ой, може я колись там поїду у відпустку, піду на пенсію чи ляжу в лікарню, тоді я візьму, почитаю. Тобто люди, які мають бажання, але не мають часу. А все-таки коротка проза, вона дає можливість зануритись у сюжетну лінію та пройти від початку оповідання і до фіналу, не витрачаючи дуже багато часу. Я думаю, що коротку прозу дуже зручно читати у черзі до лікаря, до прикладу, десь там у потязі до Києва, умовно. Але, знаєте, в мене зовсім недавно був такий досвід, я їхала до сина в Київ на Інтерсіті, і я теж дістала книжечку, думаю, боже, зараз я почитаю, зараз 3 години, майже 3 години суцільного читання. У мене поряд сиділа жінка, і весь вагон слухав якийсь рецепт кабачків, там, як подолати головний біль, які анальгетики краще. Усілякі ситуації бувають, але здебільшого, якщо повернутися до короткої прози, то я думаю, що це дуже зручний жанр для такого швидкого читання та легкого, напевно. Я думаю, що... Катя, ви от тільки зайшли, оце таке нове оточення письменницьке, таке українське. По-перше, це дуже круто, що наше українське письменництво витісняє закордонне, ще краще сказати, правильніше сказати, більш точно російську літературу, російських авторів, які б вони зіркові і популярні не були, але вони поступово відходять. Так? По-перше, як вам в цьому середовищі? Чи комфортно, так? Як вас, можливо, ви відчуваєте, прийняли тут вас чи не прийняли? І хто ваш автор?
От кого ви любите читати? Чи, можливо, познайомились і ви когось пізнаєте для себе як автора, і вам цікавий? Я не кажу, що ви себе там порівнювали, чи, наприклад, там шаблонно щось, але от просто людина, яка нова от в середовищі цьому, от ваш такий, знаєте, погляд зсередини. Мгм. Так, це абсолютно нове для мене середовище, не дивлячись на те, що я з підліткового віку читання є основним моїм хобі, але це, знаєте, це ситуація, ніби ти зайшов з іншого Так. боку. Так? Взагалі дуже в мене розширився оцей круг спілкування письменницький. Здебільшого це письменники-початківці, ми обмінюємося досвідом. Я бачу, що нам є чим заповнити оцю нішу, котра звільнилась нарешті, тому що дійсно пішла той стереотип з великою літературою. Так, і пішла класика, і пішла оця, знаєте, ну, я називаю це літературний ширпотреб. Було таке. Ми дуже довго читали Донцову, ми дуже довго читали про якихось солнцевських братків, і чомусь це вважали, що це нормально. І дуже добре, що це пішло, і у нас є ким заповнити. Є книги, котрі можуть стати і зайняти більш достойне місце, і вони заслуговують на читацьку увагу. Нарешті звільнилося це місце для української, справжньої української літератури, не від того стереотипу, котрим нас, принаймні оце моє покоління, оцей постулат, котрий тут сидів, знову-таки нас вчили, що є велика література десь там, і є десь там оця українська депресивна література з цією хатою під стріхою хронічною, волами, змарнілим від тяжкої праці народом. Ні, це література інтелігенції, просто нам забороняли її. Якось це не підсвідомо, це свідомо. Нас відтісняли до тої норми, що ніби наша література, вона другосортна така. Вам тут комфортно стало? Так, звичайно. А коли зустрічаєтеся, скажімо так, з метрами письма, як вони на вас реагують, чи як ви на них? Чи ви хочете ці ком'юніті якісь налагоджувати, чи це ви просто ви поки що так в режимі, так, як знаєте, як пригледітися, подивитися, знайти свою людину там, чи своїх однодумців, чи це ось такий, знаєте, одразу там хочеться просто зануритися і чим поглибше, бо це відчуваєте, що це твоє? З такими метрами сучасної української літератури, так, звичайно, я намагаюсь потрапляти до них на якісь презентації книжкові, тому що я завжди вважаю, що чужий досвід прийняти і послухати – це дуже-дуже цікаво. І я дуже люблю книги Ростислава Семкова. Люблю Віру Агієву, вона дуже пише чудово про, особливо ці книги її про національну амнезію. Да? Така в неї є такі книги. Тому так, звичайно, людина, котра прагне навчитись чомусь, розвинути себе, звичайно, вона буде прагнути до спілкування з людьми, котрі більш професійні в цьому полі. Тому Скажіть мені, будь ласка, точно ж не може бути, що ось оцих 17 оповідань і все. Не для того ж ви починали з тих шухляд так довго ховаючи, потім нарешті оце дістати і дати собі волю цю творчу. Ні, звичайно, я продовжую писати. Мені дуже сподобався перший мій досвід. Тобто, дійсно, я дуже швидко знайшла своїх читачів. Моя книга знайшла своїх читачів. Але, знаєте, як кожен письменник, він все-таки
мріє про справжній роман. Напевно, письменник, він тоді стає справжнім, коли він має свій роман. Хоча, знаєте, тут дуже спірне питання, тому що, мені здається, оцей жанр короткої прози, він не менш складний, ніж написання роману, тому що мені, це особисто моя думка, мені здається, що у романі ми маємо більший такий ліміт простору та часу, аби пройти від початку та до кінця. В короткій прозі від початку і до кінця треба пройти незначно менший шлях цьому. Ми для цього маємо. Але так, я зараз пишу роман, він майже закінчений. Точніше, він закінчений, він на стадії саморедагування. Це такий, особисто для мене нудний і не дуже цікавий процес, тому що, знаєте, коли ти пишеш, ти ніби летиш, так якось відкриваєш, занурюєшся у цей сюжет, бігом передаєш його, переносиш його в ноутбук, а потім, коли починаєш його редагувати, саморедагувати, тому що, звичайно, рукопис потім йде до професіоналів, до справжніх редакторів, але перед цим цей процес саморедагування, він більше нагадує отакий, змішану крупу, котру треба розібрати на різні кубки. До прикладу, я знаю свою особисту проблему, це в мене... Я зловживаю займенниками. Це, наприклад, він поклав свою руку на свій стілець, оцих багато займенників. Щось десь повторюється, чи, наприклад, якась сцена, вона недостатньо відкрита, і це ти починаєш її перекручувати, знову-таки переписувати. Тому це, да, зараз я на цьому етапі, я готую його аби передати до редактору, потім коректору. Потім я хотіла би почути думку бета-рідерів, і вже потім знову вона буде готуватись до видання. Тому так, тому... Не скажете про що? Скажу, так, це теж така, напевно, більш сімейна сага, про кілька поколінь, про втрату духовності, про вплив, напевно, цей, знаєте, ефект метелика, коли одна брехня може запустити якийсь поштовх до ряду подій, які будуть мати наслідки навіть через кілька поколінь. Є сюжет у цьому моєму романі, головний герой переживає психічний розлад. Це теж на фоні тих подій, про які я сказала. Ходжу до нашої бібліотеки, тому що я не лікар, і аби, знаєте, коли людина пише про щось, вона має бодай знати трішечки, про що вона пише, якусь специфіку. І якщо мій герой переживає шизофренію, мені хоча б потрібно знати якісь етапи розвитку цієї хвороби. Я думаю, що це стосується будь-якого письменника. До прикладу, якщо людина пише про Київ 13-го року, вона теж має орієнтуватись, як виглядали тоді вулиці, який був одяг. Тому да. То у вас трохи дослідницька тут робота. Вона поверхнево-дослідницька така. Да. Поверхнево, але бодай хоч якось орієнтуватись у симптоматиці, у розвитку хвороби, якось і на цей весь фон помістити цього мого головного героя, так доводиться трішечки ще. Там є війна? Вона є, але вона трішечки так, знаєте, фонова, так, да. А як ви взагалі оцінюєте зараз війну? Люди стали більше читати, менше читати, усвідомлено читати, шукати, що читати. Мені здається, зараз якийсь, трохи як то бум відбувся, правильно? Дуже багато людей, котрі молодь дуже читаюча. Мене справді вразило, по-перше, мене вразив наш Вінбукфест у Вінниці. Ота кількість людей, котрі підходили, цікавились, котрі купляли книги. І не тільки мої, взагалі цікавість людей до книги.
В Києві це взагалі був фурор, тому що я там пробула 4 дні, і це було на ВДНГ, і просто велика абсолютно маса людей. І не дивлячись на те, що в одну із ночей був такий дуже шалений обстріл, і на 10-ту годину повний фестиваль, повний відвідувачів, тобто дуже багато людей. Якісь з приводу читацьких смаків, якось я у своєму читацькому досвіді пропустила оцей популярний жанр, котрий зараз став дуже популярний, особливо серед молоді, оцей фентезі. Дуже багато людей прагнуть до цієї книги, і я шукала в свій час собі пояснення, чому, звідки оцей такий потяг, особливо молоді, десь зануритись в оці світи нереальні, оці вовкулаки, мавки, чарівні палички, звідки такий, так? Можливо, це відгукується мені, тому що я все-таки більш тяжію до реальних таких сюжетних ліній та взагалі жанрів. Можливо, я б зв'язала оцей потяг до цього нереального з бажанням не втекти, бодай на час сховатися від цієї реальності, тому що вона дійсно дуже жахлива. Ми живемо в дуже страшний час, і ще кілька поколінь ми будемо мати наслідки від цієї війни. Можливо, так. Дуже багато теж популярний нині жанр. Я бачу такі, є детективи, а є відокремлений такий жанр, як скандинавські детективи. Це здебільшого норвежські автори, шведські, Ларс Кеплер, Юньосбі. Вони пишуть такі детективи, в котрих дуже багато крові. От вони без цензури, знаєте, абсолютно. Якщо Агата Крісті так дуже витончено, класично писала якусь детективну лінію, ця міс Марпл, цей постійно підозрюваний Дворецький, так, то тут занадто багато крові, вони дуже відверті, такі ці скандинавські романи, але вони дуже-дуже популярні. І знаєте, якщо я пояснення їх популярності можу знайти у тих країнах, до прикладу, в Швеції, в Норвегії, коли дуже там все спокійно, так, і читачам потрібен цей вибух емоційний, то чому наш читач на фоні цієї реальності, де просто постійні оці емоції, так вони занадто сильні, і він ще йде шукати оцих читацьких таких, теж таких, чому, це мені не зрозуміло. Але люди читають, і це чудово. Коли людина знаходить свого автора, свою книгу, свій жанр, це просто прекрасно. Це в будь-якому випадку це краще, ніж не читати взагалі. Я скажу 2 слова від себе. От, як ви кажете, я з тих людей, яка там, мені треба виділити час на читання. Але мене це настільки заземляє, от просто сісти, взяти цю книгу, там чашку теплого чаю, відволіктися від всього і зануритися в цю книжку. Для мене інколи здається, що читання – це, не знаю, якась реабілітація психологічна. 100%. Тому я дійсно раджу, хто шукає свій якийсь такий душевний чи духовний ретрит, який нам потрібен кожного дня, оце має бути книга. І це дуже ви влучно сказали, що от в такому стилі, як ви пишете, це для тих, хто вже хоче закінчити цю історію, побігти далі і ввечері почати нову. Тому що ми живемо зараз в такому темпі, що нас по-іншому якось... я дуже вірю, що буде час, мирний час, у нас буде час на романи, ми зможемо при світлі, а не при свічках читати, що це буде лайтово, що це буде так, знаєте, як правильно, як, можливо, за кордоном читають, вони ж читають в своїх бібліотеках,
ну, зовсім інших обстановках, а ми читаємо для того, щоб жити і вижити. Я б дуже вас попросила, от ваше, да, як ви читаєте, і як би ви от будь-якому зараз нашому читачу, жінкам особливо, і чоловіки зараз стали більше читати, і молодь читати. Як би ви порадили сприймати книгу? Е, Я думаю, що ну, напевно почати потрібно з того, аби прийти до книгарні. Я думаю, впевнена, що тільки переступивши порог книжкового магазину, я думаю, це вже крок номер 1. Шукати свій жанр, експериментувати з тим, що подобається. Напевно, починати. Якщо це порада для людей, котрі, знаєте, не читали, от якось обійшла їх книга в підлітковому віці, там, в більш якихось молодих роках, можливо, починати з чогось більш легкого, ну, все одно знаходити час. І я впевнена, що якщо дати книзі шанс, вона відкриє нам безліч усіляких світів. І, знаєте, крім того, я просто вірю в принцип, що чим більше книг, тим менше тюрем. Тому читаємо, розкриваємо. А як ви читаєте? От як ви читаєте? Це для вас, да, це для вас якась церемонія міні, чи це щось? Ні. В мене теж, в мене дуже не вистачає часу. От, до прикладу, в мене зараз у сумці книга, в мене 2 книги, я читаю 2 книги. Це Курт Воннегут «Механічне піаніно», це я для себе читаю, це «Антиутопія». А ще, крім того, я читаю Олександра Білова та Миколи Гнатишина «Королева безумства» про шизофренію. Я її взяла в бібліотеці. Тому от я приїхала трішечки раніше до вас, сіла, відкрила книжечку. Зайшла кави випити, сіла, відкрила книжечку. Десь в якійсь черзі заїхала за сином, чекаю його, відкрила книгу. Потяг знову таки з книгою. На жаль, в мене теж мій такий оцей шалений темп, він не дозволяє так сісти і 2 години там присвятити читанню, на жаль. Можливо, колись, коли про те, що ми говорили спочатку, якийсь санаторій там, чи відпустка, вони дозволять виділити мені більше часу. Але от читаю, де є можливість. От де є можливість, де є час, де я присіла, от там я намагаюся користуватися цією можливістю. Десь стараюсь перед сном. Але теж я вже згадала про цей досвід, нерідко в мене книжечка падає на обличчя, тому що вже дуже багато подій, дуже швидко засинаєш вже в кінці дня. Тому... А як по відгуках, як вашу книгу читають? Залпом, мені щось здається, що вона має читатися залпом. Якось від оповідання до оповідання. У мене були такі романи, до прикладу, це було «Чорне весілля». Роман просто який захопив мене, і я за ніч його прочитала, цих 380 сторінок від початку до кінця. Наступного дня я була не варена, не парена, така абсолютно, знаєте, ніби не жива, але оце воно втягнуло. Все-таки коротка проза, вона дає можливість уникнути цього такого цілковитого захоплення, що там дійсно людина може витратити ніч там, чи пожертвувати якимось своїм днем. Ідеальний формат, як на мене. Так, мені здається, так. А що ваші близькі кажуть про книгу? Чи не близькі, а ті, кому там, чия думка вам важлива? Ось так. Мене дуже підтримали мої діти. Особливо молодший син. Він зараз живе зі мною, а старший син живе в Києві, він студент Києво-Могилянської академії, вже працює, в нього ніби він вже дорослий, але весь час вони: мамо, тобі треба видаватись, спробуй, давай. Якось підштовхували мене до цього. Підтримали подруги, тому що, як вони вже казали, що ми ж знаємо, ти давно вже пишеш, і давно якось треба вже перестати, знаєте, варитись у цьому власному, в цих власних таких ось якось роздумах.
Так, вони теж мене підтримували. Звичайно, теж вони всі прочитали мої книги. Але те, що ми говорили, я дуже ціную їх думку. Я дуже ціную думку кожного близького свого, хто взяв мою книгу в руки. Але мені більш не те, що цінні, більш цікаві відгуки від людей, котрі сторонні для мене, тому що я все-таки прагну цієї об'єктивної оцінки. І тому що саме оця об'єктивність, вона дасть мені можливість зрозуміти, чи взагалі варто цим займатися далі. Тому що, знаєте, все-таки я не маю літературної освіти якось. В мене так склалось в житті, що я виросла у такій абсолютно математичній сім'ї, де оцей слоган, що математика королева науки, воно йшло просто червоним через усе моє життя. Якось в мене не вистачило сил в свій час відстояти своє бажання та десь піти у якийсь літературний вуз. Але потім, коли я вже зрозуміла, що я хочу спробувати писати і не ховати десь туди вниз, я вже почала, я знайшла таку чудову платформу, це Літосвіта. І мені здається, там не залишилось жодного курсу, який я не прослухала, тому що це чудово, коли ти маєш бажання, але все одно якась має бути основа, бодай хоч на щось накласти оце своє бажання і хоча б зрозуміти, як прописати головного героя, чи як там провести якусь сюжетну лінію. Так? Такі моменти. Тому так. Я думаю, у вас все вдалося. Я вам Сподіваюсь. дуже дякую. Знаєте, пожалуйста, перш за все за те, що ви показали, що до мрії, і якщо вона є, і це захоплення, і хтось називає це, хтось недооцінює зараз це своє захоплення, будь-яке, не обов'язково про письмо, про авторство, будь-яке. Ми так часто боїмося дати волю своїм почуттям, емоціям, мрії здійснитися, право. Ми так себе заховуємо, ховаємося за проблеми, за буденність, за війну, що забуваємо жити. Хай це буде короткими історіями, але прожитими повністю від А до Я. Так. Дякую вам велике. Дуже вам дякую за запрошення. Було дуже приємно.